що потрібно зробити декілька хороших підходів. Насамперед, це потрібно біля кожного класу поставити дезінфектори, які будуть допомагати відповідно після кожного уроку чистити та дезінфікувати руки. Також я знаю, що хорошою ініціативою у Львові є створення щитків, які захищають. Це як альтернатива маски. От, воно робиться набагато і швидше, і дешевше, і воно є багаторазове. Я думаю, що якраз щитка і дезінфекторів буде цілком достатньо для того, щоб захистити саме вчителів. Вже є певні рекомендації від МОЗу на рахунок того, як діти мають себе поводити в школі. Тобто, якщо це є молодші з класу, вони можуть себе не захищати, але там є обмеження по тому, що вони не мають, що вони мають їсти відповідно в класах, не ходити між поверхами, бо поверхи ізольовані. І це ніби звучить непогано, але це виглядає як певна тюрма, напевно, для дітей. Але якщо з ними проводити бесіди і пояснити, чому це важливо, то я думаю, вони віднесуться до цього з розумінням. І якщо зробити це, певно, як інтерактивну гру, то це буде дуже круто навіть для дітей. Для того, щоб зберегти населення України, взагалі учителів, медиків, перш за все, повинен бути контроль населення України. Якщо є контроль населення України, тоді ми можемо щось досягнути. Ми повинні, скажімо, відноситися до коронавірусу дуже серйозно, тому що люди вважають, що коронавірус – це така проста хвороба, яка нічого вона не являє. На самому ділі повинен бути чіткий контроль. Що таке пандемія? Це щось неймовірне. Хіба існує таке щось? Нема такого. Значить, тоді існує це у керівництві області, держави і в загальному у світі. Тому що їм, так я розумію, вигідно, щоб ту пандемію робити. Ми живемо на планеті Земля тільки один раз. Будьте добрі, дайте людям нормально жити. Ми заходимо в новий навчальний рік фактично зовсім не готовими. З березня місяця карантин в Україні, зараз вже вересень місяць, і, на жаль, як була одна лабораторія державна, яка робила тестування, так вона і залишилася. Ми отримали кілька приватних лабораторій, які роблять тести, але говорити про масове тестування людей як єдиний спосіб виходу фактично з коронакризи і зменшення показників захворюваності, ми далі цього не виконуємо. Тобто кожного дня у Львові роблять близько 1000-1200 аналізів, і ми не можемо говорити про масове тестування людей. Оскільки немає масового тестування людей, ми не знаємо, скільки людей насправді є хворими і потребують лікування. Коли ми говоримо конкретно про школи, конкретно про класи, ми маємо розуміти, що будуть класи, в яких будуть і діти, і вчителі хворі на коронавірус. І тут є питання, яким чином це виявляти і яким чином надавати допомогу цим людям, які є хворі. Чи вчитель, який захворів, має цей тест зробити в приватній клініці і заплатити за нього більше, ніж 1000 гривень, чи це має забезпечити держава і зразу зробити це тестування. Якщо ми говоримо про приватні клініки, ми отримуємо швидко результат тестування і ми можемо говорити про те, чи клас треба закривати на карантин, чи він може працювати далі. Коли ми говоримо про державні тести, то треба їх очікувати кілька днів. І що тоді робити з дітками, чи ходити до школи, чи не ходити сидіти вдома. Тому, поки в нас не буде чіткої політики, що якщо в школі є вчитель чи дитина, в якого є підозра на коронавірус, і це тестування треба зробити негайно і безкоштовно, доти ми не можемо говорити про якусь політику повернення дітей до навчального процесу. Глобально, діти 1-3 клас, на моє глибоке переконання, мають обов'язково навчатися в школах, саме перебуваючи в приміщеннях. Старші діти при потребі можуть мати навчання вдома.